Традиційно у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом Чернігівська батьківщина надала чергову допомогу товариству сприяння хворим на цукровий діабет. Новітні глюкометри та тест смужки для контролю цукру в крові товариство отримало в рамках соціальної програми Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина. Здоров'я нації» за підтримки благодійного фонду «Європа» та народного депутата Валерія Дубіля. Особисто вручити обладнання та дізнатися про потреби людей, які борються з небезпечним захворюванням, приїхав голова Чернігівської міської парторганізації «Батьківщина» Юрій Власенко. Під час спілкування хворі на цукровий діабет подякували благодійникам та розповіли, що їх допомога справді рятує життя. Є у нас кабінет діабетичної стопи першої поліклініки. Ніхто не ходив, батьківщину не просив. Саме прийшли і предложили саме сучасне обладнання – кабінет діабетичної стопи. Я вже 4 роки пользуюсь услугами этого кабинета. Спасибо большое передайте Валерию Александровичу за ее заботу, за ее подвижническую деятельность, за стабильную, за такую бескорыстную помощь. Спасибо. Я уже был бы, наверное, без ног, без цього кабінету. Як розповіла голова товариства сприяння хворим на цукровий діабет Руслана Скрипник, через скрутне фінансове становище більшість хворих не можуть собі дозволити постійно слідкувати за рівнем глюкози у крові, що є життєво необхідним. Тому допомога батьківщини та благодійного фонду «Європа» є дуже важливою для всіх, хто відвідує їх організацію. Це дуже важливо, тому що контролювати рівень в крові у них немає змоги навіть купити цей смужок. Значить, вони можуть прийти в організацію і в будь-який час поміряти глюкозу в крові. Партія «Батьківщина», спасіба Богу, завжди з нами, нас не покидає завжди. Це наші друзі, котрі в будь-яку годину нас підтримують. Юрій Власенко запевнив, що «Батьківщина» і надалі буде опікуватися хворими на цукровий діабет, адже підтримка та розвиток медицини на Чернігівщині є пріоритетним напрямком роботи їхньої команди. І надалі будемо підтримувати максимально. Отримали накази від людей щодо необхідності включення в фінансування із обласного бюджету програми цукрового діабету. І вся наша команда буде виступати за те, щоб і домагатися результату в належному фінансуванні і в тому, щоб люди, які хворі на цукровий діабет, відчували себе захищено. Як відомо, з 2007 року завдяки ініціативі та підтримки народного депутата з фракції «Батьківщина» Валерія Дубіля у рамках програми «Здоров'я нації» систематичну допомогу отримують всі медичні заклади Чернігівщини. А це 38 закладів охорони здоров'я Чернігова, 25 районних лікарень та 612 ФАПів по всій області.